З надвору снігу у півзросту людини, зате всередині буяють квіти. Дівчина, яка їх намалювала іще рік тому, сказала б, що це хобі. Зараз надто велика частина життя архітектора із теплоенерго належить творчості. Наталія Гуденко не просто створює картини та влаштовує виставки. На вихідних займається з дітками у студії естетичного виховання. Швидко і впевнено займає свою нішу в мистецькому колі Полтави. Дуже таке цікаве коло художників. Це, як знаєте, я біла ворона, а це моя стая. Тобто нам є про що розмовляти, є чим ділитися і допомагати один одному. Із полтавськими художниками вона познайомилася, коли кілька років тому зрозуміла, що хоче малювати, і це серйозно. Брала майстер-класи у знаних і досвідчених. А до того була дитяча художня школа, Решетилівський ліцей, технічна освіта і роки праці у комунальній установі. Вона змусила змиритися із змінами в собі рідних і вирости у їх очах. Бажання, коли є, треба обов'язково реалізовуватись. Навіть для свого сина я як людина, на яку треба рівнятися. Ну, він теж творчістю займається, але це музика. Їй подобається малювати натюрморти. Тепло на картинах, поєднання кольорів і справжність уже знайшли шанувальників і покупців. Вона пише з натури, каже, що це схоже на гру – виставити декорації для майбутньої картини. Роботи великі за розміром та пишуться швидко – за кілька сеансів. Наталія каже, працює по 3-5 годин на сеанс. Прокладати собі нову дорогу, зізнається, важко. Оформити роботи в багети, це і кошти додаткові, і думати, як перевести роботи в майстерню, і з майстерні на виставку і так далі. Ну і, власне, всі зали, всі галереї художні, тобто теж треба налагоджувати зв'язки, так просто тебе туди ніхто зразу не пустить. Але зупинятися не збирається. Попереду нові горизонти. У найближчих планах освоїти портрет.